За 10 місяців на Прикарпатті трапилося 357 дорожньо-транспортних пригод, 90 людей, у яких загинуло, та майже півсотні поранені. Про це повідомив начальник управління ДАІ в Івано-Франківській області Валерій Некипілов. Подробиці знають журналісти. Причинами аварій на дорозі, за словами начальника ДАІ, є перевищення швидкості, нетверезі водії та незадовільний стан дороги. Незадовільний стан проїзної частини привів до того, що є такі от цифри у нас, які неутішительні. А ще після проведених обстежень виявилось, що автодори не готові до зими. Зокрема, застаріла техніка і зовсім мало запасу піску. Недостатньо заготовлено у нас солі і піску, але дивлячись на цифри, хочу вам сказати, що 84% від необхідної кількості піску, солі, піско-соляної суміші. А бензину і дизпалива майже не залишилось. Дизельне пальне 15% наше. Тому самі розумієте, що це таке. 15% – це 6 тонн. Це, якщо добрий сніг, серйозний гололід, то на декілька разів виїхати, щоб надати допомогу учасникам дорожнього руху. За період осіннього обстеження до адміністративної відповідальності притягнуто 17 посадових осіб – дорожніх та комунальних організацій. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал «Раї».